На календарі 27 листопада, п'ятниця. Сонце зійшло о 7 годині 10 хвилин, захід о 16 годині 9 хвилин. Місяць у Раці йде 17-та місячна доба. За народним календарем 27 листопада відзначається День апостола Пилипа. Погода цього дня багато в чому визначала майбутній врожай. Ініна Пилипа – до врожаю вівса, дощ – пшениці. Якщо хмарне небо чи випаде сніг – до негужого травня. Іній на деревах – до морозу, туман – на відлигу. А якщо вночі був іній, вдень сніг не випаде. Прислуховувались і до пернатих сусідів – на Пилипа ворона каркне – до відлиги. А ось якою буде погода 27 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 27 листопада 2015 року у Миколаєві та області сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Вітер північно-східний 4,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 92%. У Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 3, а в день плюс 7. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – 0, плюс 4, а в день плюс 5, плюс 8. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Навіть якщо на вашому шляху сьогодні виникнуть якісь перепони, можна не сумніватися, що ви їх подолаєте. Комусь ваша поведінка сьогодні здасться егоїстичною. Дійсно, ви ставите свої інтереси на перше місце, вкрай неохоче йдете на поступки і компроміси. Але, незважаючи на це, вам і для інших вдасться зробити щось корисне. Тілець. День досить вдалий. Особливо добре він складається у тих, хто не стане лінуватися і не забуде про роботу заради розваг, принаймні зранку. Якщо ви будете серйозні і передбачливі, то зможете уникнути неприємностей. Якщо ні, зіткнетеся з труднощами, які з успіхом подолаєте завдяки підтримці близьких людей. Близнюки. Турбуватися особливо немає про що. Нагадуйте собі про це частіше, інакше тривоги і хвилювання віднімуть занадто багато енергії у вас. Якісь неприємні події сьогодні можливі, але навряд чи вони будуть мати якісь помітні наслідки. Так що поставтеся до подій дня з гумором і не втрачайте оптимізму. Рак. Починайте день бадьоро і рішуче. Ранок – це найкраща його частина, і потрібно встигнути якомога більше. Варто знайти час для неформальної бесіди з колегами і керівництвом. Є шанс отримати інформацію, яка незабаром стане в нагоді. Можливі грошові надходження, в тому числі значні. Лев. Чим би ви не займалися, у вас все виходить добре, і справи, за які ви беретесь перший раз в житті, не виняток. Можливо, ви самі не розумієте, чому домагаєтесь потрібних результатів, швидше, ніж представники інших знаків. Діва. Якщо у вас є якісь плани, зосередьтеся на їх втілення в життя. Якщо ні, почніть день з того, щоб їх скласти, а потім зосередьтеся. Чого безумовно не варто робити, так це слухати численні поради, що звучать з усіх боків, і відволікатися на справи, які будуть нав'язувати вам інші. Терези. Добре, якщо поруч будуть люди, готові допомогти і порадою, і справою. День починається непросто, підтримка не буде зайвою. Поїздки, зустрічі та переговори краще не планувати на ранок. В цей час можливі суєта і плутанина, які будуть заважати вам зосередитись. Скорпіон. Ви дуже наполегливі і здатні подолати будь-яку перешкоду. Тому, хто спробує стояти у вас на шляху, можна тільки поспівчувати. Однак пам'ятайте, що іноді від ваших рішучих дій страждають не тільки недоброзичливці, але й союзники. Так що намагайтеся бути обережнішими. Стрілець. Можна досягти успіхів, одержати важливі перемоги в професійній сфері і щось змінити на краще в особистому житті. Але заради усього перерахованого доведеться потрудитися, і далеко не всі представники знаку будуть цьому раді. Справа в тому, що зазвичай діяльні стрільці сьогодні відчують деякий недолік енергії і втомляться трохи швидше за звичайного. Козиріг. Ваші судження відрізняються нетривіальністю і новизною, висловлювання – точністю, а дії – правильністю та своєчасністю. День проходить не тільки плідно, але й дуже приємно. Можливі нові знайомства, які незабаром виявляться корисними, а також зустрічі з людьми, якими ви раніше захоплювались. Водолій.
Ви добре розбираєтесь в людях і зазвичай розумієте їх з півслова, але сьогодні ризикуєте заплутатись в простих і нехитрих відносинах. Може бути важко відстояти свою точку зору, захиститися від нападок. Часто нагадують про себе якісь старі, давно забуті образи. Ви просто губитесь, коли близькі люди починають пред'являти претензії. Риби. Ранок може бути досить похмурим, але настрій поліпшується швидко. І ще до полудня до вас повернуться оптимізм і життєрадісність. Вам хочеться активних дій і великих змін, але почати варто з складання планів і розробки тактики. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!